Я вже давно хотів зробити відео про локальні LLM моделі, і, мабуть, час прийшов. Тож сьогодні на прикладі Gemma 4 я покажу вам вообще, як вони працюють, що таке Hugging Face, що таке Ollama, і покажу, як можна в Antigravity, в терміналі відкрити Claude-код і попрацювати там з ним через Gemma 4. Цікаво? Давайте починати. Якщо є питання, чого саме Gemma 4, ну, крім того, що поки що мій канал весь побудований на Google ще екосистемі, це дійсно цікава локальна LLM-моделька. Чому? Бо вони випустили відразу сімейство тих моделей. Тобто вони випустили дві маленькі моделі на 2,4 мільярди параметрів, котрі можна запускати, наприклад, на мобільних телефонах або міні-комп'ютерах, там Raspberry. До речі, якщо у вас Android, то можете протестувати її через Google Edge Gallery. Якщо у вас iPhone, на жаль, поки цей застосунок у нас заблокований. Або, якщо ви знайшли вихід, напишіть коментарі. Також випустили дві великі моделі на 26 мільярдів параметрів та на 31, котрі можна запускати вже там на потужних ноутбуках або комп'ютерах. Наступне, чим цікаво нам саме ця модель, що вона вміє в агентський workflow. Тобто у неї є така функція, як tool calling, вона може визивати якісь функції, і за допомогою Gemma ми можемо будувати агентські системи. Наступне – це те, що вона, по-перше, мультимодальна, в тому сенсі, що вона вміє не тільки в текст, а вона може і в аудіо, тобто і в розпознавання голосу, і в транскрибацію. Вона може розпознавати і зображення, робити зображення, тобто у неї там досить багато функцій, як у великих закритих моделей. Наступне – це те, що вона підтримує 140 мов. Тут для нас головне, що вона розуміє в українську, і те, що її можна файнтюнити. Тобто, на відміну від Gemma 3, Gemma 4 має ліцензію Apache 2. Що це значить? Це значить, що ми можемо її використовувати як завгодно та де завгодно. Ми можемо її донавчати, файнтюнити, і я вам покажу це на Hugging Face. Можемо її використовувати там в комерційних цілях без якихось обмежень. І цим вона цікава. Ще Gemma 4 одна із найпопулярніших зараз локальних моделей саме через те, що у неї дуже гарне відношення розміру цієї моделі до тих бенчмарків, котрі вона показує. Тобто можна по цьому графіку, наприклад, подивитись, що на свої 30 мільярдів параметрів вона видає більше бенчмарків, ніж, наприклад, DeepSeek 3 на 100 мільярдів параметрів. Тобто це дуже цікаво, і саме ось це можливість дає нам запускати ці модельки на таких не дуже потужних пристроях. І від себе можу ще додати, що чого локальні моделі набирають популярність, бо зараз вони потрохи наздожинають великі моделі. В чому сенс? Що вже зараз Gemma 4 працює приблизно як GPT-4o Mini. Тобто раніше, коли тільки ця модель вийшла, це був прямо бум, особливо для написання текстів. Але якщо Gemma 4 трохи навіть зафайнтюнити в сторону написання текстів, то вона буде видавати результат навіть краще. Тобто їх використовувати можна, і давайте трохи більше покажу про це на Hugging Face. Що таке Hugging Face? Спочатку цей проект планувався як нейромережа для підлітків, що можна зрозуміти по їх логотипу. Але по ходу діла вони свою модель зробили опенсорсною і дали можливість її допрацьовувати. І з цього виріс ось такий великий акселератор, великий такий маркетплейс локальної LLM-моделей, де ми можемо знайти для себе тут все, що завгодно. В чому сенс? Що ми пишемо тут Gemma 4 і можемо шукати нам потрібну модель. Тобто натискаємо сюди SC 4890 моделей з цією назвою. Що ми тут можемо бачити? По-перше, у нас тут все відсортовано по тренду. Зараз, наприклад, перша в тренді ось ця модель. Що це таке? Gemma нещодавно випустила оновлення, котре називається MTP, типу Multi-Token Prediction. Вона працює за таким принципом, що у нас є велика модель, і ось це наш такий асистент для цієї моделі. І за допомогою цього асистенту можна прискорити Gemma в 3 рази. Тобто
Дуже цікава штука, прикольно працює. Принцип такий, що цей маленький асистент предсказує відповідь відразу на декілька параметрів вперед, і якщо велика модель погоджується з цим, то вона не витрачає свої потужності і просто йде далі. Тобто дуже цікаво працює, але поки що воно не працює на Olama. Воно працює через Google Colab або через термінал, але не хочеться розтягувати це відео, тож кому цікаво, можете самостійно розібратись. Мабуть, коли ви бачите всі ці назви, у вас очі розбігаються і можна трохи загубитись. Давайте я вам підкажу на прикладі ось цієї назви, що тут взагалі в принципі нас цікавить. Тобто Onslaught – це автор або організація на Hugging Face, яка опублікувала цю модель. Gemma 4 – це сама модель, 24B – це скільки мільярдів параметрів має саме ця модель. Наступне – це A4B, тобто із цих 26 мільярдів параметрів тільки 4 мільярди активні. Наступне – це ось ця приписка IT. Нам потрібно шукати саме моделі з такою припискою. Це означає Instruction Tuned, тобто модель донавчена на діалогах та інструкціях і може використовуватись як чат. Тобто це те, що нам потрібно. І GGUFI – це формат файлу, який ми можемо розвернути у себе, наприклад, на Olama, LM Studio і так далі. Сподіваюсь, тут для вас зрозуміло. Давайте підберемо тепер якусь невеличку модель на 4 мільярди параметрів. Ось, наприклад, 1,2 мільйони завантажень, 4 мільярди параметрів. Що тут для нас буде цікаво? Коли ми відкриваємо сторінку цієї моделі, ми можемо подивитися, як вона взагалі співпадає з нашим залізом. Що ми тут можемо зробити? Натискаємо сюди. І додаємо наші параметри комп'ютера. Тобто у мене M4 Max, базова модель, і додаємо її. Повертаємося на нашу сторінку з моделлю і можемо бачити, що у нас тут всюди зелені галочки. Тобто на моєму комп'ютері можна використовувати моделі з різним стисканням. Тут є і 16-бітна модель, котра важить 15 ГБ, але я раджу обирати щось середнє, типу ось такої модельки. Наступне, що тут нас може цікавити, це звідки взагалі пішла ця модель. Тобто воно показує базову модель, показує фантюни і показує квантизацію. Давайте трохи про це поговоримо. Для цього, мабуть, перейду на базову модель, щоб показати вам більше. Нас цікавить саме fine-tunes та квантизація. Ось ми бачимо, що у базової моделі є 25 файн-тюнених моделей. Що це означає? Що ці моделі повністю перенавчили під якийсь потрібний навик. Наприклад, там математика, фінанси, медицина. Тобто тепер вона знає там не трохи про все, а про щось одне дуже багато. І щоб об'яснити квантизацію, я повернуся на нашу модельку від Onslaught. Тож тут гарно можна бачити, що таке квантизація. Це стискання. Ось наша моделька, наприклад, на 16 біт важить 15 ГБ, а на 4 біти вона вже важить там 5 ГБ. Тобто це таке стискання за рахунок меншої точності, але можливості запускання нашої моделі на менш потужних пристроях. Тож давайте виберемо ось таку модель і запустимо її, наприклад, через Olama. Коли ми сюди натискаємо, у нас з'являється тут ось така команда. І тепер давайте знайомитися з Olamою. Що таке Olama? Olama – це застосунок, з допомогою котрого ми можемо запускати наші локальні LLM-моделі. Для того, щоб зробити запуск, нам потрібно її встановити. Ми можемо це зробити або через команду в термінал, або можемо завантажити таку десктопну версію. Тобто натискаємо сюди, наприклад, для Mac завантажуємо і встановлюємо. Ми можемо працювати з Olama і в терміналі, але для звичайного користувача все ж таки буде зрозуміліше це через застосунок. Тож, коли ми його вперше відкриваємо, ми бачимо, що воно тут пропонує нам якісь хмарні моделі і пропонує завантажити модель. Але пропонує відразу залогінитися через їх сайт. Тобто створюємо аккаунт і конектимося через нашу пошту.
Бачимо, що у нас вже тут вона підключена. І давайте тепер завантажимо нашу модельку. І щоб завантажити ту модель, яку ми знайшли на Hugging Face, нам все ж таки потрібен термінал. Ми його відкриваємо, вставляємо команду, яку ми скопіювали, і у нас запускається завантаження нашої моделі. Поки наша моделька завантажиться, якщо відео вам подобається, прошу підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Це допоможе просуванню каналу. І так, наша моделька встановилась. Єдиний нюанс, що мені так і не вдалося подружити ту модель від Anslos з Mac'ом. Тут, мабуть, буде краще використовувати LM Studio, але я для себе все ж таки вибираю Ollama, бо у неї є свої хмарні модельки. Це я покажу далі. Тож, коли ми встановлюємо модель через термінал, вона у нас автоматично з'являється ось тут в десктопному застосунку. І що ми тут можемо зробити? Наприклад, підкажи мені, коли почалася Друга світова війна. І тут прямо в застосунку Ollama ми можемо задавати чату питання, і локально ця модель нам буде на них відповідати. Тут буде показувати, як вона мислить, що вона думає, які варіанти обирає, і вже безпосередня відповідь, котру вона нам надає, що коротко про деталі, дата 1 вересня 39-го року. На те, щоб надати цю відповідь, пішло 6,8 секунд. Тобто, в принципі, для того, щоб іноді, або коли немає світла, немає інтернету, чи ще щось, мати таку модельку під рукою, це буде корисно. Також її можна використовувати для якихось текстів і так далі. Але давайте тепер переходити до найцікавішого, як запустити Gemma 4 в клауді. Для цього я відкриваю Antigravity. Тут у мене вже створена папка, яку я назвав Gemma 4. Давайте відкриємо термінал і повернемося до нашого сайту Ollama. Тут нам потрібно перейти в документацію. Далі у нас тут є така вкладка Кодінг, і нам потрібно обрати Cloud Code. Що тут ми можемо зробити? По-перше, нам потрібно встановити сам Cloud Code, якщо у вас його ще немає. В терміналі вводимо цю команду і очікуємо, поки у нас він завантажиться. І так, Cloud Code встановлений, давайте рухатися далі. Давайте спробуємо запустити Ollama через Cloud Code. І так, коли спрацювала ця команда, ми бачимо, що у нас є декілька варіантів LLM-моделі на вибір. Наприклад, це хмарні Kimi, GLM, Qwen, Gemma, та ж хмарна, і наші ці моделі, котрі ми завантажували. Давайте спочатку спробуємо нашу модель локально. Ми її обираємо і бачимо, що запускається наш Cloud Code. Давайте, наприклад, оберемо Dark Mode і натискаємо Enter. З усім тут погоджуємось. І у нас відкривається наш Cloud Code. Тільки у нас тут пишеться, що він працює через Gemma 4 на 4 мільярди параметрів. Давайте задамо йому якийсь запит. Я хочу, щоб ти створив мені HTML-сторінку, де буде повністю білий екран, але по центру сторінки великими буквами в шрифті Montserrat буде написано «Підписуйтесь на канал». Зробимо йому ось такий запит і спробуємо, подивимося, як він з цим справиться. Бачимо, що він вже починає щось думати. Давайте трохи зачекаємо. Ось він каже, що він створив нам таку сторінку і запитує у нас, чи хочу я створити цей файл. Так, створити. Бачимо, що він його створив. І давайте дамо йому такий запит. Відкрий локально цей файл. Спробуємо, чи зможе він його відкрити, попрацювати з цим файлом. Так, він каже, що він не може його відкрити, але я просто вручну його відкрив, і ось цей файл, що він нам зробив. Тобто, звичайний білий екран і текст «Підписатись на канал». Тобто, все, що я його просив, він для мене зробив.
Але хочу зазначити такий момент, якщо навіть те, що модель невеличка, всього на 4 мільярди параметрів, у мене мій MacBook досить сильно грівся, і прямо я, мабуть, вперше чую, щоб він увімкнув свої кулери. Тож я хочу продемонструвати, що як можна працювати через Ollama з хмарною моделлю Gemma 4 в Claude. Для цього я відкрию новий термінал та повторю наш запуск Claude. Єдине, що тепер я оберу собі саме цю Gemma 4 на 31 мільярд параметрів тільки через Ollama Хмару. Тут цікаво те, що Ollama на початку 26-го року зробила такі великі потужні локальні LLM-моделі хмарними і дає можливість їми користуватись. Давайте повернемося в Ollama, перейдемо в наш кабінет особистий і подивимося тут, що тут є ліміти нашого хмарного використання. Тобто вони оновлюються кожного 2 години та кожні 3 дні. Давайте тепер зробимо якийсь запит до нашої хмарної моделі і подивимося, скільки лімітів вона забере. Я хочу, щоб ти мені зробив HTML-презентацію на тему використання локальної LLM-моделі Gemma 4 через Ollama та хмарні його можливості. Прям це, що я хочу вам продемонструвати, попрошу, щоб воно мені зробило таку HTML-презентацію. І запустимо її в роботу. Він нам запропонував такий план на цій HTML-презентації та почав вже її розробляти. Do you want to create? Так, я хочу, щоб він створив нам цей файл презентації і спробуємо її зараз запустити. Так, відкриємо її в Finder та відкриємо її в Safari. Ось у нас така HTML-презентація, тобто Gemma 4 та Ollama, локальний запуск та хмарна інтеграція LLM. Тут ми можемо або стрілочками натискати, або натискати ось цю кнопочку. Ну, давайте, наприклад, я натисну стрілочку у себе на ноутбуці. Так ось, що таке Gemma 4, знайомство з Ollama, як запускати Gemma 4 локально, хмарні можливості та API, локальний запуск VS Хмара, і так далі. Тобто воно підготувало нам ось таку HTML-презентацію. І давайте тепер повернемося до нашого кабінету і подивимося, скільки воно забрало токенів. Зараз я оновлю сторінку. І бачимо, що вона в нас забрала 0,9% використання від 2-годинних лімітів і 0,3% використання від 3-годинного ліміту. Тобто, так, досить небагато. Скажімо так, що для безкоштовного використання Gemma 4 в Хмарі, то це таке дуже цікаве рішення і можна його багато де застосувати. Тож у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, що вам було цікаво і дякую за перегляд.